Пекло ж О, Нестора загубить. вільний! Так невчасно. А Тож нарешті Микола за себе лишив. пристойне обличчя в цій бандитській помийці. Ех, а раніше тут було більше таких дигерів, як я. Що, про залізний ліс історії послухати хочеш? Ну так наливай. А я розкажу, що там бачив і з ким зустрічався. Тільки про те, як я туди потрапив. Не питай. Цими знаннями не ділюся. А що такого цікавого в тому лісі? Це стратегічний об'єкт під охороною МСОП. Але, скажи, от нащо вони там стоять? Що вони там охороняють, а? Ха-ха-ха. А це перша загадка. А що там було до цього і що відбувається зараз? Загадки ще більші. Проте, на останню я можу пролити трохи світла. Я так розумію, вхід МСОП охороняє. Ага. Стільки, що тушкану ніде присісти. І злі ці мсопівці. Ні добрий день, ні де купони за перебування на військовій території. Одразу дуло в пику, шариш? Принципові, коротше, поняв? От недаремно ця територія багато років недоступною вважалася. Ну, тут або ти якось, не знаю як, цьому МСОП послугу зробиш, або доведеться хитріше. Ну що ж, думаю, я почув достатньо. Тю, ми ж тільки почали. Коротше, як надумаєш, я тут. І не забудь до Драбадана за чарочкою зазирнути. Він просив зі своїм не приходити. Якщо вже зазирнув на терикон, не пропусти наш місцевий артефакт. Коротш, сталкер особисто побував у залізному лісі і ділиться досвідом з усіма, хто йому наливає. А що налити, як завжди, можеш у мене притарити. Є в мене і випити, і закусити. Ось, дивись. Є в мене і випити, і за... Заходь, випивай. І знову вітаю! Хе-хе, що, таки вирішив про залізний ліс послухати? Давай. Ти підливаєш, я розповідаю. Ну, розкажи про залізний ліс, що можеш. Тільки ось що, сталкер. Я ж розповідаю не тому, що бухати люблю, а тому, що я за натурою своєю людина, емпатична. І я не хочу, щоб якийсь бідака в залізному лісі врізав дуба.
А ситуація там то спалахом накриє, то незрозумілий мутант. Про МСОП на стінах взагалі мовчу. Словом, якщо ти не зубастий, чи із МСОП відносини не найкращі, ходити туди не варто. Якщо ти суто з допитливості питаєш, я розповім, що знаю. Тільки про те, як я туди потрапив, не питай. Ти казав про спалахи. Що це таке? Ну, спалахи це типу викидів, але зі своєю фішкою. Непередбачувана, коротше, фігня. І почалася вона не так давно. Місцева фауна під час кожного такого сходить з розуму і стає ще злішою. Невчасно. Хоч би кого за А себе може, це допоможе тобі пригадати, як до залізного лісу потрапити? Підловити мене вирішив, а? Дякую за випивку, звісно. Та ця інформація не продається. Я дигер, а отже, людина честі. Краще я тобі про мутантів місцевих розповім. Злющих, як ці. І ну, потім. Ну, ти зрозумів. Я і гудбай, здається, мені досить. Ну що ж, думаю, я почув достатньо. Тю, ми ж тільки почали. Коротше, як надумаєш, я тут. І не забудь до Драбадана за чарочкою зазирнути. Він просив зі своїм не приходити. Так. Не здається. Звідти й прийшов. Не підвело око. Ну, вітаю. Тримай чарочку за знайомство. Є в мене і випити, і закусити. Заходь, випивай. Привіт, сталкере. Вип'єш? Є в мене і вип. Заходь, випивай. І знову вітаю. Хе-хе, що, таки вирішив про залізний ліс послухати? Давай. Ти підливаєш, я розповідаю. А може, все ж пригадаєш, як пройти в залізний ліс? Гарно ж розмовляємо. А ти файний хлоп. Правильний. Тобі скажу. Мгм. Найняли нас із Гудбаєм, кентом моїм, на цю роботу. Деякі деталі до залізки доправити. Люди серйозні. Працюють через цих бандитів. Але ж я не перший день у зоні дигерствую. Усі ці фокуси знаю. Справжній замовник вирішив лишитися інкогніто. Але варганять вони там щось дуже цікаве. Бандоси нам вхід у залізний ліс і показали. Ми всього з Гудбаєм з ними в таємній точці біля стіни зустрічалися. Тільки ти цить.
Понял? Нікому ні слова. Я поки приляжу. От так от. О. Капітане! Вони пруть, як скажені! Треба допомога! Відступайте в будівлю! Швидко! Слухай! Не виходьте за периметр! Я не допущу нових втрат! Чули? Всі по укриттях! Їх надто багато! Не висовуватися! Економте набої! Стріляйте лише, якщо впевнені! Капітане! У нас 300-й!
Безперешкодний пошук. Ворога! Усі бути на поготові. Обережніше. Сталкер. У чому справа, сталкер? Вміло ти мутантів. Зберіг нам набої. Ну, що ти тут забув? Потягнула на яскраві вогники в залізному? Припустимо, ти не помилився. До залізного лісу хочу потрапити. От чому зі сталкерами замість розмов я віддаю перевагу попереджувальному пострілу. Капітане, він може допомогти. Він вже допоміг. Неприємно визнавати, але доведеться просити від тебе більшого. Мої розвідники пропали в залізному лісі. Якщо ти візьмешся їх розшукати чи принести докази смерті, вдаватиму, що тебе тут не було. І випишу винагороду. А що в цьому лісі взагалі відбувається? Подробиць не знаю. Коли почалася світломузика, зв'язок зовсім накрився. Тому я навіть не знаю, що відбувається з моїми людьми. До того ж, ці спалахи якось впливають на мутантів. Скільки я в зоні, ніколи їх такими агресивними не бачив. Коротше, лізти туди дуже небезпечно. Навіть небезпечніше, ніж раніше. Але раз ти все одно зібрався, допоможи знайти моїх розвідників. А що тут робить МСОП? МСОП – міжнародна охорона не лише периметра, а й стратегічних об'єктів зони. Залізний ліс один з таких. От ми його і охороняємо, як можемо. Раніше нам вдавалося і від мутантів, і від вас, сталкерів, відбиватися, а тепер сил ледь-ледь на потвор лишилося. Ситуація, м'яко кажучи, нестабільна. Поки чекаємо нову зміну, рук вільних не лишилося. Так що твоя допомога згодилася б. Вважай, домовились, капітане. Ситуація наступна. В залізному лісі з'явився табір волі. Нам їх чіпати не можна. Наказ згори. Договорняк з Миклухою. Але мені ніхто не заборонив перекривати проходи, через які вони пройшли.
Відчинити ворота, солдате. Так, от. Я відправив 3 розвідників знайти такий прохід у стіні. Термін ротації спливає, а їх все нема. Хотів вислати пошукову групу, але тут в лісі як жахне. Мутанти з усіх щілин. У мене півзагону 300. Сам розумієш, своїх людей я зараз на жодну рятувальну операцію не відправлю. Але розвідників знайти треба. Живих чи мертвих. Докази, особиста зустріч або КПК. Питання? Думаєш, є шанс, що вони живі? Сподіваюся. Страшно уявити, від чого в наш бік тікають мутанти. Але якщо це щось у залізному лісі, то лишається лише вірити в краще. Та вони ж це місце як свої 5 пальців знають. Тому живі вони. Точно, живі. Чому не викликали допомогу раніше? Ми б з радістю, але на периметрі у наших проблем не менше. Нещодавно знову стався прорив, на допомогу рук не вистачає. Простіше кажучи, людей у нас мало, а от проблем більш ніж достатньо. Та все зрозумів. І де твої люди можуть бути? Ось координати схорону. Якщо щось пішло не так, вони б забрали припаси та залишили б доповідь. Почни пошуки звідти. Їх було 3. Лейтенант Сорель, солдат Панченко та солдат Цвігун. Я хочу знати про долю всього загону. Тому не відволікай мене від служби, поки не знайдеш всіх 3. І не тягни. Скоро тут буде нова зміна. А у них розмова коротка. Не вийшов на зв'язок, не доведена смерть – дезертир. А це гарантований трибунал. Мені б не хотілося ламати життя хлопцям. Якісь проблеми, сталкере? Повернімося до розмови. Якісь проблеми? Капітане, дозвольте мені. Ні, Агуеро, не дозволяю. Та Бога побойтеся, капітане. Вони там самі, без зв'язку та припасів. Може живі, а може мертві. Нехай сталкер розбирається. Самого тебе я точно не відпущу.
Мен, диви, одинак. Я що, глюки ловлю? Офігеть! Одинак в залізному лісі. Або ти такий живучий, або вдачею сюди занесло. Мен, ти не заблудився? Це залізний ліс, якщо що. А самі ви тут що забули? Воу-воу-воу, чіл, мен! Ми ж тебе не допитуємо, і ти нас не напружуй. Тут всі люди вільні, куди хочуть, туди й йдуть. Ви часом тут загін МСОП не бачили? Часом бачили. Хотіли з ними в карти зіграти, та їм було трохи не до того. Від мутантів відбивалися, всі набої вистріляли. Ми за них всю роботу зробили. Але один солдатик все одно примудрився поранитись. Тож ми його разом з іншими в курінь, в табір наш підлікуватися відправили. Які з себе ці МСОПівці? Троє. Один літьоха та двоє зовсім молодих пацанят. Як на мене, а я мен людей не суджу, старший у них якийсь мутний. А в іншому військові як військові. Нудніше не придумать. Але що з них взять? Розкажи про свій табір. Безпечно, наскільки це взагалі можливо в залізному лісі. Правда, тихим його не назвеш. Людно, майже як на ростку. І такий же різношерстний контингент. Звісно, ні арени, ні бара. Але ми всюди вміємо влаштуватися з шиком. Так що заходь на вогник. Гарпун буде радий новим гостям. І новим клієнтам, звісно. Де ваш табір? Як туди потрапити? А, та це тут недалеко. Я позначу місце на КПК. Передавай привіт нашим. А ми тут поки потусимо. Так просто. Подобається нам тут. Ну, арівідерчі, братико.
десь поряд. Ворог поряд. Продовжувати пошук. Потрібне укриття! Навались на них! Маніфік! Я ж казав Марабу, зайві руки нам не завадять. І Долгівські, і ось вільний тепер ще. Здоров, чоловіче. Раз уже зустрілися, може, треба щось? Щасти. Підходь знайомитися, місьє Сталкер. Ні, ну красава, Сталкере. Нам підмога була якраз. Кулі з тебе, відпочинок з нас. Ласкаво просимо в курінь волі. У нас є все, навіть долг. Та зав'язуй! Що за сталкер? Наш де? Та живий, курить собі. Такі вони файні. Дістали вже. Та годі вже, лейтенанте. Він же сказав. І з нашим усе нормально. Оп. Та йобана. Клятий харпун, бляха. Ей, піпл! У нас взагалі-то гості! Сталкер! Піпл! Піпл! Сталкер! Ну, погнали. Як там цього разу? Тільки тепер моя Треба черга. більше людей брати. Ара. Сталкер підсобив. Наче довго нам тут мало, да? Що ти палиш? Не тримай зла. Тут не все м'яке і пухнасте. Купа мутантів навколо. Ще й зв'язок лежить. Азот і Мавка пішли фіксить, але Я тебе прошу, тільки не починай свій концерт про маму. Не грузи паренька, хай краще з нами в партійку зарубиться. Йоу, багатство інтересує? ви клітку полагодили? Так все работає, нема що чинити. Ні, є. Але я не сперечатимусь. Не зараз. Фу, надо провітрить поміщення. Дякую, лейтенанте. Хоч хтось розуміє, що я кажу. Як Зулус. Рана не серйозна, але я дав йому заспокійливе. Йому треба відпочити. Усім приготуватися. Вже знову. Фух, Заїбали, всі цілі. А наче так. Цілий. Не кажи, хоч всі живуть. Ну йоб твою мать, Зулусе! Такий улов мені пересрав. Ага, це добре. Якраз для тебе справа є. Твій перший бій з Амоком. Ага. Живучі падли. Працюють до кінця. Але не ведися, цілься зразу їм в спинний блок, і проблем не буде. Проблем не буде. Улову не буде, нічого не буде. Такий ось долг. Такі ось плани в них завжди. Знищити, зачистити, стерти. А далі що, а? Як Долг і Воля взагалі вживаються в одному таборі. Та нормально, ми домовляємося. Як і на Янові багато років тому. Бувають особисті розбіжності. Буває, он гарпун погарячкує, але я його розумію. Зла не тримаю. Ще пак ти тримав. Ай, неважливо це все.
У нас тут є більша проблема. І як не парадоксально, долг нам з нею якраз і допомагає. То це Волівський чи Долгівський табір? Волівський, звісно. Ми завжди number one. До нас ще раніше дійшла плітка, що тут завівся новий вид мутанта. А на арені має бути все найсвіжіше. І щойно регіон став доступнішим, ми одразу взяли клітки в руки і по конях. Ловити цих красенів на втіху піплам. Хто ж знав, що пригода на 5 хвилин підкине нам ці кляті спалахи, і он кайфоломів під боком на додачу. Волівці пустили долгівців до свого табору? А як не пустити цих симпатяшок, які хочуть знищити все, що тобі дороге? По-моєму, відповідь очевидна. А ми за це дуже вдячні. Дякую. Серйозно. Будь ласка, не хочеться цього визнавати, але з долгом дійсно почуваєшся безпечніше. Ці спалахи все-таки стрьомні. Краще, якщо з ними розберуться. Ти казав, у тебе для мене є справа. У нас. На жаль, ми з долгом, та й взагалі з усіма в залізному лісі, усі в одному човні, що тоне. І причина біди – спалахи. Та атака мутантів, від якої ти допоміг нам відбитися, не перша і не остання. І сталася вона саме через них. Амока теж спалахи тригернули. Вони роблять усіх мутантів навколо агресивнішими. Долг давно вів спостереження за цією новою аномальною активністю. І щойно в нас з'явилася теорія, як з ними впоратися, ми одразу прибули до залізного лісу. Навіть не знав, що долг такий активний. Справедливе спостереження. Не скажу, що приємне. Долг зараз не в найкращому стані як угрупування. Але я запевняю тебе, сталкере, в долгу не всі опустили руки. Ще є солдати, які не можуть просто сидіти на місці, коли черговий прояв зони розкриває свою гнилу пащу. І що із цими спалахами можна зробити? Наш технік Азот вважає, що їхня природа техногенна і має якесь джерело. Якщо знайти його та знищити, спалахів більше не буде. Надійний план, подумаєш ти, сталкере, але проблема в тому, що ніхто не знає, де джерело. Вони принесли із собою свої, ретранслятори, щоб знайти джерело, але трошки переоцінили власні сили. Ресурси долгу обмежені. Регіон виявився небезпечнішим, ніж ми думали, і нам не вистачає людей для встановлення пристроїв. Тому нам потрібна твоя допомога, сталкере. А чим це місце таке небезпечне? Насамперед агресивними мутантами. Це вони мене так. Ми втрьох з Мавкою і Азотом були на шляху до встановлення ретранслятора, коли сталася серйозна атака. Ми відбилися, але я втратив забагато крові. Мавка пішла вперед, а Азот вперся, щоб відвести мене в табір на відновлення. Та, як бачиш, бій з Амоком відновленню не сильно допоміг. А воля якось допомагає вам? Ми можемо помогти. Що ви там можете допомогти? Ви ще не доробили того, що я просив вас зробити годину тому. Ми допомагаємо. Просто у волі люди також не безкінечні. Ми дали на підмогу нашу Мавку. Я не хотів, зізнаюся. Не вірив, що їй таке по зубах, але Золус наполіг. І що? Допомогла вона? Успішна місія? Шановний, у моєму пораненні вона невинна. А як ці ретранслятори працюють? Їх винайшов наш технік Азот. Деталі розповідати не буду. Ці всі штуки не моя сильна сторона. Вони, коротше, якось щитують сигнали з епіцентру і через бій 3 інгаляції, фруста. Ай, не буду. Ці всі штуки мають видати нам точку джерела спалахів, якщо встановити їх по всій території залізного лісу. Азот і мені намагався пояснити, але я теж ні чорта не зрозумів. І вже все забув. Що саме я маю зробити? Для місії потрібні як мінімум 3. Мавка – це підмога від волі, і наш Азот. Вони зараз працюють удвох. Я впевнений, їм потрібна наша допомога. Упевненість Золуса – це все, що в нас є. Тому що, бач, спалахи не тільки мутантів бадьорять, а й псують зв'язок по всій залізці. Ми не знаємо точно, де вони, в якому стані і чи живі взагалі. Знайди Мавку або Азота і допоможи їм.
Шансів небагато. Вони можуть бути в районі цих координат. Це була одна з точок, де я мав установити ретранслятор. Щасти, сталкере. Без цих спалахів усім тут стане легше жити. Ти не пошкодуєш, що вписався. Якщо лишилися запитання, питай. Щось неясно про завдання? Є кілька особистих запитань. Ну, припустимо. А чому саме долг? Я пішов до Долгу, як тільки перетнув периметр. Зона була моїм ворогом ще невеликий. Усі мої друзі йшли сюди за скарбами, а знаходили тільки смерть. Я не міг просто сидіти і дивитися, як зона пожирає людей. Тоді я не знав, що в якийсь момент вона добереться й до мене. Я не знав, на що вона мене перетворить. В потвору, алкаша, бездумну тварь. І якби не особисто генерал Воронін, я так і здох би на тій вежі. Ще один не повернувся без зони. Воронін мене витяг. Забрав пляхани, нагадав про мету. Відтоді я не п'ю і завжди пам'ятаю, хто мій справжній ворог і на що він здатен. Що ти знаєш про Вороніна? Те саме, що й усі. Секретів у нього немає. Генерал Долгу, наступник Ткаченка, служив в армії на великій сім'ї військових. Добра людина він, стратег. Хоч іноді мені здається, що він забагато думає і замало робить. Але це моя особиста думка, і вона не має значення. Я багато чим йому зобов'язаний. Зокрема тим, що я досі в Долгу. Що ти знаєш про Вороніна? Те саме, що й усі. Добра людина. Схоже, питання скінчились. Краще по справі давай. Є ще кілька запитань щодо завдання. Без проблем. Хто така Мавка? Волівка. Це її голос ти можеш чути на арені. Вона прийшла сюди у складі загону гарпуна і допомагає нам зараз у боротьбі зі спалахами. З нею я знайомий давно, ще до Залізного лісу. На неї можна покластися. Вона радше здохне, ніж підведе когось. Азот казав, що ми з нею схожі, але не знаю. Я багато разів когось підводив. Ти згадував, що підводив когось і не раз. Про що ти? Це неприємна для мене тема, сталкери. Але брехати чи ухилятися від відповіді я не люблю. Минулим своїм теж не пишаюся. Що ж, послухай, якщо вже запитав. Після чергової безсенсової долгівської вилазки я зірвався. Напав на свого тодішнього капітана Шульгу і ледве не забив його до смерті. Після того випадку я пішов з Долгу. Сидів на схроні у вежі, бухав, поступово перетворюючись на те, з чим прийшов боротися. Я підвів капітана, підвів генерала, підвів Долг. Не буває і дня, щоб я не шкодував про свій вчинок. І я волів би більше не піднімати цю тему. Що за Азот? Наш технік. Хоч він офіційно не перебуває в Долгу, але він наша людина за духом. Золоті руки. Це він мені зробив мою лопату. І ще купу всього для Долгу, зокрема ретрики. 100% впевненості, що план спрацює, немає. Але Азот завжди може придумати щось іще. Питань нема. Точно? Поки достатньо розмов. Плюсяра. Мондє, нехай у сталкера все вийде. Рідний цементний.
Ох, сталкере, я тримаю за тебе кулачки. Швидше б ми вже розібралися з цими спалахами. Долгівці зригнули звідси і дали нам спокійно полювати. Мерди такий улов просрали. Миклуха б мене озолотив би за амока, а тепер тільки підніж марабу і ученим по частинах спихнути. Ну, ніц не поробиш. Селяві, сука. Мсопівців тут не бачили? Проходили. Хоч мені і шкода тих нездар, але які ж вони невдячні. Мої люди їх від смерті врятували, у скрутну хвилину кулею підтримали. А поранений Панченко вирішив піти в долг. Шукай його на їхній стороні. Таку скорботну пику ні з чим не сплутаєш. Чим багаті? Усім. Не проти розмови? Чого ж ні? Може, краще розумітиму он, кефіра і зефіра, і як воно увесь день язиками молоти. Як ти ставишся до мавки? Як до будь-якої людини, яка лізе в справу, добре не подумавши. Мавка, кефір, зефір, зулус – усі з одним підходом, недобрим і стрьомним. Кефір і зефір ще може бути, молоді хлопці ще навчаться. Зулус не мій головний біль, але мавка, лізе до кожної діри, на кожне завдання. Я зроблю це, я зроблю се. Ну так перш ніж казати, що ти щось зробиш, треба розуміти, чи можеш ти це зробити добре. Ай, не сип сіль на рану. Нащо Воля взагалі прийшла до Залізного лісу? Миклусі прийшла інформація, що в Залізному лісі з'явився новий вид мутантів. І ми одразу зібралися в експедицію. Цей пасажир стопудово має опинитися на арені і терміново, інакше Миклуха не надаватиме найкращий сервіс у зоні. А він такого не любить. І наше завдання з хлопцями наловити цю живність і доправити на Росток. Тепер, сподіваюся, ти розумієш, наскільки Зулус усе нам зіпсував. І як живеться зі спалахами під боком? Ну такое, м'яко кажучи. Купа мутантів постійно набігає, зв'язок хріновий. Набоїв загалом у нас вдосталь, але все одно бісить. А от Долгу однозначно складніше, ніж нам. Вони не розрахували з припасами і звикли до частішої координації, а це без зв'язку проблематично. Не те, щоб у мене до них багато співчуття. Це в нас чітке завдання, а ті принци самі собі дракона вигадали. Хто ж винен, що кінь у них не білий? Це все, що я хотів дізнатись. Не підведи, сталкере, а головне – думай перш ніж робити. Здоров був. Щасти. Ох, сталкере. Всі ці молоді хлопці мають бути вдячні Вороніну за те, що він запровадив правило обов'язково брати до загону медика на завдання. І якби не я під боком, половини загону вже не було б. Зулус в тому ж числі. Але якщо він продовжить битися з мутантами, ігноруючи поранення, то навіть від мене сенсу не буде. Послухай медика з досвідом, друже. Жодна похвала, жодне досягнення в житті, навіть таке велике, як знищення зони, не варте навіть одного людського життя. Є час на розмову? Питай. Я вже звик до допитливих волівців. Звикну й до допитливого сталкера. У Долгу всі медики зобов'язані ходити на завдання? Усі проходять базову військову підготовку і повинні вміти надавати домедичку в бою. У нас немає домашніх халатів. У лікарів є бойовий графік змін. Воронін ретельно слідкує за тим, щоб кожен з нас був у порядку, особливо при виконанні бойових задач. Так, обов'язок є. Але, як на мене,
Хай яке складне поранення, шансів урятувати людину на полі бою набагато більше, ніж коли напівживого пораненого евакуюють на цементний. Як тобі працюється з Зулусом? Складніше, ніж з будь-яким іншим капітаном загону. Більшість хлопців набагато обережніші за нього. Він завжди лізе у найглибші хащі зони і без роздумів штурмує небезпечні підземелля. Багато хто вдовгу вбачає у цьому дух героя. Як на мене, такий шлях веде до безіменної могили в зоні, а не до світу без зони і срібного щита. Ти волівців також лікуєш? За домовленостями Д4 медики долгу і медики волі мають надавати допомогу протилежному угрупованню. Але я робив це й до Д4. Знаєш, в крові всі бронежилети одного кольору – червоні. Це все, що я хотів дізнатись. Бережи себе там. Мене поруч не буде. Що хотів? Раз уже зустрілися. Може, треба щось? Побачимось. І на що ти чекаєш? Бігом до вежі на перев'язку. Та чого ти розхвилювався? Служба службою, але поки спалах не почався, можна й потеревенити. Як тобі тут з волею? У мене є принцип. Стався до інших так, як хотів би, щоб інші ставилися до тебе. І не тільки за статутом. Тому з волею в мене все просто. Старайся з ними не перетинатися. Як на долгівця ти надто розслаблений. Служба службою. Але метушні я не люблю зайвої. Сказано чекати, отже чекаємо. Сказано йти, йдемо. Розумієш, якщо ти вдовгу, ти маєш уміти чекати. Інакше твої дії можуть підставити інших. Якийсь дивний цей залізний ліс. Навіть для зони. Слухай, я й не думав, що мутанти можуть бути ще агресивнішими. Може, їх ці спалахи непокоять? А що про командира думаєш? Командир Зулус? Досвідчений боєць. Грізний. Кажуть, що генерал особисто наполягав на його поверненні в долг. А це все ж має певне значення. Що там було до цього, я не знаю. І стараюся від цього триматися осторонь. Що таке Д4, пам'ятаєш?
Так цей договір 4. Долгу, волі, корпусу і варти, звісно ж. Суть проста. Не ведемо бойових дій між собою. Чесно кажучи, я типу деталей там не розумію, пунктів багато було, але мені здається, ініціатива полковника Коршунова добра. Ні цвяха, ні жезла в залізному лісі, сталкере. Служба службою, а договорити треба. МСО охороняє. Та чого ти розхвилювався? Поранення легке. Там Диво, що у цей волівських периметр досі не хлопців. розпродали. Служба службою, а договорити треба. Та чого ти розхвилювався? Одразу окреслю. Поранення легке. Якщо тобі щось купити чи продати, то ти помилився дверима. Ситуація. Це до моїх колишніх колег з МСО. А я зі службою зав'язав. От підлатаюся трохи і одразу на новий бронік зароблю. Тому що нахрін таку службу. І нахрін таких співслуживців. Що з тобою такого сталося? Спалах, мутанти, все й одразу. Усі набої витратили, а в схороні нашому запасному пусто. Лейтенант Сорель навіть особливо не ховається. Тільки плечима знизує, мова, що хто мені зробить? У мене тут зв'язки. Якби не волівці, доїдав би мене зараз який-небудь мутант. А якби не долгівський лікар, інфекція вбила б. Ти з загону лейтенанта Сореля? Був, але пішов із загону. Та й з МСОП теж пішов. Вусатий просив знайти тебе і твій загін. Он як. Отямився. Тільки я не повернуся. Можеш так йому і передати. Бо я приходив захищати людей від зони, а не прикривати спини нечистих на руку, поки вони зливають казене майно. Гаразд. Знаєш що? Я не піду під трибунал. Забирай мій КПК. Як Вусатий сказав тобі? Мертвим чи живим, вгадав? От нехай вважає мене мертвим. І що ж робитимеш далі? Знаєш, думаю, додолгу піти. Для них щонайменше статут – не порожній звук. Вони по-справжньому один за одного горою. І всі, а не лише деякі, як ми за Гуеро. От лікар їхній, Вежа, мене безплатно лікує, але на совість. І Зулус у мене викликає довіру. Такий за купони товаришів на забій не відправить. Так що так, додолгу. А де твої колишні побратими? Де? Пішли грабувати черговий схрон на точці моніторингу. Краще б вони мені більше на очі не потрапляли. Знаю, капітан Вусатий нормальний мужик. Схорони в лісі його ідея. Він у сталкерів піддивився і нам їх на чорний день розкидав. Знав, що в патрулі всяке буває. Ще он товариш мій, Агуеро, чесний військовий. Тільки який в цьому сенс, коли є люди типу Сореля? Цей виродок вирішив, що йому забезпечення не вистачає. Продав наш схрон бандюкам, а ми б там здохли. Дякую за те, що взяв КПК, сталкера. Назад я не повернуся.
ніфіга. Зараз чекнемо. Сталкере, давай ну до нас, а? Да. Здоров, сталкере. У нас тут з колегою виникла суперечка на ґрунті, так би мовити, обізнаності в історичних моментах зони. Баки, сталкеру, не забивай. Це в тебе виникли які-то труднощі. А мені цілковито ясно, що головне в зоні навички поводження зі зброєю та загальна фізпідготовка. А от і ніфіга. Якщо ти не вдупляєш азів і хто кому в зоні брат, то повір мені, ти довго в ній не протягнеш. От, сталкер сюди дістався. Якщо він відповість на мої питання, то в історії зони він точно шарить. І вона йому 100 пудів не раз пригодилася. Ну, сталкере, ти в темі, а? З мене Магарич. Ну, давай. Чудово! Ну, почнемо з чогось завзятого? Ну, щоб довгий ось не киснув з недовольним фейсом. Отже, хто створив долг і надихнув його на боротьбу із зоною? Воронін? Чи хто у вас там зараз головний у долгу? Та яке? Воронін наш теперішній, а першим був Таченко. На своїх плечах підняв долг. Щоб ти знав, справжня легенда зони. Ха! Таченка вашого вже ніхто й не пам'ятає. Он Воронін, як прийшов в 11-му, так і сидить безсмертним символом. Так. О, до речі! Про що, власне, договір з кодовою назвою Д4, який так часто згадують, а? Ніхто не починає нову війну угрупувань. Інакше в сутичку влізе варта і програють усі. Ну, загалом так. Прийшла зла варта і розвела всіх по різних кутках рингу і заборонила сходитися по центру. Ага. Головне, щоб дзвін рингу не задзвонив. І гарячі голови не загралися. А давай ну я фінальне питання озвучу. Скажи ну нам, сталкере, хто справжні господарі на ростку? Воля? Вони й зараз на ростку. Та! Ваша воля! Ще на військові склади не прийшла, коли долг росток зачистив. Ех, та кому я це розповідаю? Вустами сталкера говорить істинне. Бачиш, який нам ерудит трапився? Не те, що ти. Чуєш, а я бачу, ти нормально таки втягнувся в тему. Не очікував у тебе таких знань. Ну що ж, підведемо, як то кажуть, підсумки. Загалом непогано. Ну, як на сталкера. Місцями навіть дуже добре. Ну що ж, тримай обіцяну винагороду. Тобі згодиться. От бачиш, як я й казав, сталкер прошарений трапився. А раз багаж знань є, значить у зоні не пропаде. Ага, ага. З такою спорягою на додачу до багажу, то вже. Точно.